Слава Господу, брати та сестри, вітаю вас. Ви потрапили до ковчега Божого нового заповіта церкви Подяка. Церква Подяка, ми служимо в Києві, ми служимо народу України, народу Кенії, Африки, народу Філіппін та стран Океанії. І ми є частина Божого царства, і ви потрапили на територію Божого царства, де втілюються Божі заповіді, Божі плани, і є територія Божого царства. Ми є частина, алілуя, Божого царства. Наше серце, ми люди, котрі з Богом примирилися, отримали громадянство небесне, це головне громадянство царства Божого, алілуя. Друге громадянство України у нас, бо ми з території України. Тобто ви потрапили на територію Божої, друзі, територію церкви, благодарення, подяка. Ми вас вітаємо, запрошуємо вас до Божих шляхів, запрошуємо вас з Богом примиритися, отримати, поки є ще можливість, це громадянство, зайняти своє місце в Божих планах, на Божих територіях. Бо ми маємо ці території, ми осваємо і наші серця, вони посаджені на Божій землі, в Божих територіях, в Божій віденні. Церкві подяка, благодарення. Запрошуємо вас доєднуватися до Божого царства, поки є можливість з Богом примиритися. Примиритися з Богом. Алілуя. Це дуже важливо, це головне у житті. Зробити цей вибір, це сповідання, продемонструвати його, що ми вибрали бути з Господом. Бо це життя, воно миттєве, воно для того нам і потрібне, щоб ми через справи, через сповідання показали, що ми бажаємо бути з Господом і приймаємо Боже царство, бо Господня земля, друзі, все ще наповняє її. Тобто вся земля, вона Богу належить, але Господь, він дав користування тимчасове різним народам користуватися цією землею. Тобто Україна користується Божою землею. Росія користується також Божою землею. Європа, Америка, острова теж користуються Божою землею. Але вся ця земля, вона не їхня, а вона Богу належить, друзі. І Господь прийде і буде придавати землю вогню. Алілуя. І потрібно бути з Господом в нужному місці, бо Господь буде забирати свою церкву, свій народ. Алілуя. І треба вспіти. Я хочу сказати, що це дуже добре і совершенно, воно дуже радісно пізнавати Господа, пізнавати, втілювати його плани. Ми будемо про це сьогодні свідчити, як Господь себе являє. Перед початком зібрання я помолюсь, алілуя. Господь, во ім'я Ісуса Христа, призиваю Твою благодать, Твою силу, Твою владу, Господь. Благослови наше зібрання, благослови, Господь, помаж уста проповідуючих, Господь. Пусть кожне слово, воно коснеться серця, пусть упаде від цього слова ярмо, і всяке невір'я, воно впаде в ім'я Христа. Даруй, Господь, нам, алілуя, Тебе славити, наповні нас, дій своєю благодаттю, Господь, призивай Твою милість, Твою благодать на кожного глядача, котрий дивиться, Господь. Благослови кожного людину, Господь, в ім'я Христа. Даруй по своїй милості спасіння, Господь. Всякий план дьявола проти вас анулюємо, лишаємо сили, призиваємо Божу волю, Боже втручання, Божий план, ваше життя во ім'я Ісуса Христа. Господь, прослався, Господь, в житті кожної людини, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Даруй, Господь, свободу, даруй, Господь, пізнання Тебе, Господь. Даруй преображення життя, Господь, твоїми стандартами, згідно Твоєму плану, Господь. Даруй пізнавати, Господь, це і вкушати це життя, Господь, на Твоїх шляхах, Господь, вкушати це совершенство і мати від життя, від кожного дня насичення, Господь, в Ісусу Христа. Благослови це зібрання, Господь, помаж наші уста і прослався во ім'я Отця і Сина, Духа Святого. Алілуя. Амен. Зараз буде з пісня. Буде співати. А.
Друзі, музикальне у нас прославлення. Ми молимо, щоб Господь дав нам і хор, і групу левітів. Ну, Господь дав брату Віктору талант писати пісні, і ми зараз заспіваємо во славу Господу. Амінь. Амінь. Наш Господь Спаситель любит нас. Нам Господь Спаситель в трудный час. Он спасает душу веселит, крыльями своими осенит. Господь, Господь, наш славный Господь, ты благ и свят, ты наша любовь. Господь, Господь, наш верный Господь, ты царь царей вовек. Господь, Господь, наш славный Господь, ты благ и свят, ты наша любовь. Господь, Господь, наш верный Господь, ты царь царей вовек. Наш Господь Спаситель, верный друг, нам Господь Спаситель, жизнь и путь. Его стези праведны и мирны, буду его славить во все дни. Господь, Господь, наш славный Господь, ты благ и свят, ты наша любовь. Господь, Господь, наш верный Господь, ты царь царей вовек. Господь, Господь, наш славный Господь, ты благ и свят, ты наша любовь. Господь, Господь, наш верный Господь, ты царь царей вовек. Аллилуйя! Слава Господу! Слава вовек! Вовек и слава! Аминь! Говори дальше! Добре, друзі, а зараз буде свідчення, алілуя. Я хочу засвідчити Боже, за Божу славу, за Божу благодать, явлену, друзі, алілуя. Мені треба було купити бензина, пальне, і зараз пальне дефіцит в Києві. На заправках і дуже немає, і по талонам. Ну, Господь ти поклав на серце, щоб я купив два рази. Тобто купила в один день 5 літрів, а в другий день, щоб купив теж 5 літрів. І я пішов, це було в п'ятницю, я ремонтував датчик топлива, показання топлива мені не показував. Господь поклав на серце, щоб я пішов і купив це бензина на заправці возле мене тут неподалеку. А я коли їхав по місту, я бачив, що там є бензин, там були, стояли машини в очереди. Я думаю, піду, як-то так по вірі. І я прийшов туди з каністрою, зайшов на заправку, підхожу к этому оператору, спрашиваю, не можна заправитися. Казали, що у вас є талон? Я говорю, это самое, а какой талон? Он показывает мне талон, что оказывается бензин только можно купить здесь, на этой заправке, только по талонам. Я спросил, где его взять, такой талон. Он сказал, что это можно взять на фирмах, где вы работаете, чтобы его даются юрлицам. Вот, ну и все. Говорит, а без талона мы не продаем бензин так свободно. Я как бы понял, я вышел с заправки и стою, и уже думал уходить, но как-то мне Дух Святой как-то не пустил мне уйти. Я себя внутри чувствовал, что это неправильно уйти. Я не могу уйти, думаю, что ж мне делать? Я зашел обратно на заправку и стою, смотрю в стороне, и так мысли мне приходят, чтобы, может быть, у кого-то попросить, у этого самого, кого-то из кто будет покупать по талонам, чтобы мне из того талона мне они выручили и продали мне 5 литров. Я подошел к другому, там было два оператора, которые, и я ко второму оператору подошел и спрашивал, если я попрошу у этого самого, кого-то из покупателей, кто покупает по талонам, чтобы мне тоже продали и из их талона выручили, вы тогда мне тоже отпустите тогда? Ну, он сказал, что да, пустим. А то в это время вышел какой-то там их начальник, и он услышал, и он сказал этой самой женщине, чтобы мне продали бензин этих 5 литров без талона. Он сказал, что иди там, скажи этому заправщику, чтобы он тебе
пустил без талона. Я подошел к этому заправщику, вышел с заправки и сказал, что вот ваш начальник сказал, чтобы я не без талона. А заправщик удивился, говорит, этого не может быть, настолько по талонам, что они там делают. И он пошел туда выяснять, и так и оказалось, что да, мне без талона. Я оплатил эти 5 литров, вышел, и я залил бензин и пришел. То есть я обрадовался, что Господь благословил сверхъестественно меня, расположил сердце этого начальника заправки, чтобы мне дали бензин. Это был первый день. И на второй день тоже мне было на сердце, чтобы прийти. Я подумал, а как же это будет? А получится ли оно, ну, чтобы дали бензин мне? Как бы оно один раз получилось. Но Господь сказал, сердце, чтобы ты не переживал, а иди и скажи, что это ты будешь Богу служить. Скажешь, а для чего тебе бензин? Скажешь, что это для меня, для Бога. Вот. Ну, я так хорошо думаю, пойду, скажу, это ж правда, для этого мне и надо. Я туда пришел, я туда решил уже подъехать, у меня был уже бензин в машине, я подъехал на заправку, заезжаю, смотрю, что там пустое табло, табло показывает, что бензина нету, и даже нет машин на заправке. Я захожу туда, подъехал, мне как-то вере было, что нужно идти. Я зашел на заправку. И подхожу к этому кассе и прошу, что можете мне залить это самое бензина, вот мне канистры 5 литров. А мне тут говорит заправщик, а с чего вы взяли, что есть бензин? Я говорю, что я человек Божий, мне нужен бензин, чтобы проповедовать, ездить по улицам. Я тут веду церковь, я пастор на Троещине, Пазака 63. И ради этого я ж вернулся в Украину, чтобы проповедовать, служить. Выручите меня, залейте мне эти 5 литров. Я это все говорю, а этот заправщик говорит, что идите там, первая колонка, я вам включу. И у меня оплатил я за эти 5 литров, вышел, и меня заправили этим бензином, и я уехал. То есть это вторая явленная благодать именно, что Господь благословил. Ибо не было для всех бензина, а бензин был только для избранных и для своих, получается. И мне дали из этого запаса ихнего НЗ, залили бензина. Тут я сказал, что это нужно для Божьего дела, чтобы служить, проповедовать Евангелие, чтобы можно было ездить. Для этого нужен бензин. И Господь расположил сердце этого человека в этот день. А также Господь коснулся сердца этого начальника, когда я там стоял. Мне дали, отпустили. Да. И когда я пришел во второй день, этот заправщик был тот же самый, он очень узнал меня, что это я. Мне запомнил, был. Для него это было удивительно, что меня одному монету только продали таким образом бензин. Хотя всем бензин только по талонам был. Это действие Божьей благодати. А также я хочу засвидетельствовать другое свидетельство про нашу молитву по вечерам братом Виктором. Это Божья благодать, и такого раньше не было. И это началось из Донецка, коли Господь дав такой режим молитвы, чтобы мы 5 дней в неделю каждый вечер молились, 9 часов, был час поклонения Богу. И Господь тоже побудил брата Виктора со мной быть в этой молитве, когда я был в Донецке. И когда сюда приехал, Господь это ставил. И пока я для прорыва церкви, Господь дал эту благодать. И мы тоже тут в Киеве. А продолжаем так молиться. Я хочу засвидетельствовать, что благодать этой молитве. И она, когда мы молимся этой молитвой, Господь нас наполняет. И даже как бы оно к месту. И Господь, благословляя благодатью, укрепляя и себя являет такой радостью и дает нам такое доброе, духовное, насыщающее спілкування с братом Виктором. Тобто я дуже, знаєте, і так, коли молиться, і так воно аж, коли вже час цієї молитви, воно вже тягне дух молитися, і чувствуєш потребу, щоб теж брат Віктор був присутній також. І Господь нам дав таке дійство, що ми друг другу не надоїдаємо, що ми тільки вчора молились і знову зараз. Тобто Господь дає
цю потребу, що це добре, і ми так відчуваємо, ця молитва, вона нам укріплює дуже сильно, і благодать присутня. І я хочу запросити теж брата Віктора сказати пару слів за цю молитву, як вона вам діє. Добре? Добрий вечір, друзі. Я хочу підтвердити слова нашого пастиря. Дійсно, цей воєнний час, йому в Донецьку було нелегко, звичайно, коли там ходять, вилавлюють місцевих мешканців, забирають Росію там воювати і такі інші речі. От. Я йому не раз говорив, що менше з'являється на вулиці, то все може бути. І постійно з ним спілкувався на духовні теми. От. І так як Бог на мене вів, так, бо свої всі духовні знання, можливості я використовував з братом, з нашим пастором Євгенієм, аж до того часу, поки Бог не дав можливість повернутися в Київ і продовжувати служіння церкві. Подяка. І слава Богу, що на це була воля Божа. І на це слово, друзі, нам говорить про те, що якщо ти в проблемах або ситуації тяжкі в тебе, то на них не треба звертати увагу, а треба, друзі, завжди допомагати ближньому, по вірі там, брату чи сестрі, щоб її заспокоювати, щоб допомогти їй вийти з проблеми цієї. І що я робив? Вже доволі таки немало часу, поки Бог не повернув нам пастора в Київ. І слава Богу за це, що все обійшлося. Бог показав свої справи точні на нашому пастирі. Він вчасно повернувся в Київ. І вдома там з мамою в нього все в порядку. І ми в це віримо, так воно і буде. Бог своїх обідить не дасть дітей. Слава Богу за це. І ми будемо завжди, як слово говорить, уповаючи на Господа, не постидіться. Друзі, будемо уповати на Господа в нашому житті, служінні. І ніколи ми постижені не будемо. Слава Господу. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую, брат Віктор, і слава Богу за Господа, за Його благодать, що Господь являється, і ми маємо можливість свідчити, бо коли Господь являє, і воно дійсно происходить, являється, то в нас є можливість про це свідчити, і ми це робимо, слава Господу. Господь поклав на серце мені засвідчити про це дію Божого Духа, в моєму житті, в житті брата Віктора і нашої церкви. Слава Господу! І зараз ми переходимо в служінню слова, проповіді слова Євангелія. І я запрошую брата Віктора розпочати це служіння. Прошу, брат Віктор. Друзі, продовжуємо наше служіння. І тема сьогоднішньої проповіді буде «Не отпущу, поки не благословиш». Друзі, ці слова ми знаємо в Біблії, про що тут йде мова. І ми знаємо, що в слові сказано, що Яков боровся з Богом, але в дійсності на цю тему різні думки. Одні думають з ангелом, одні по-різному думають. От. Але важливо те, що Бог возлюбив Якова, а не Ісава. І от
Чому так сталося? Яка причина того, що Бог возлюбив Якова, а не Ісава? А тут причина в тому, яке відношення було у Якова до Бога і в Ісава до його, до Бога. От. Ми знаємо, що Ісав за тарілку похльобки він продав своє первородство, тобто благословіння від Бога. І він цим показав, друзі, що Бог в його житті мало нічого не значить. Він не являє якусь цінність в житті Ісава. Сам то Ісав, друзі, він був людиною крепкою, обдарованою і завжди надіявся на себе, на свої сили в усіх справах. І тому він, у нього Бог ніякої цінності не мав. Чого не скажеш, звичайно, про Якова. Яков був більш слабохарактерний, ніж Ісав. Ну, на зразок маминого синочка, друзі. Але він дуже хотів отримати від Бога благословення. Бог для нього був великою цінністю. І Бог, ми знаємо, друзі, що Бог, він знає серце кожної людини на цій землі. Він знав серце Якова, знав серце Ісава. І одного разу, коли Яков хотів отримати первородство, він його якраз і отримав, коли сам Ісав був хорошо, добре підвипивши, і він обманним хитрим шляхом отримав це первородство. І Бог це допустив, друзі. Допустив, тому що він знав серце Якова і Ісава. Він знав, яку цінність представляє Ісаву Бог і Якову Бог. Тому Бог, знаючи їх серце обох, він допустив, щоб Яков отримав благословення від Бога. І коли, друзі, Яков, отримавши його, він тікав з дому, то з ним був в руки тільки посох, і він йшов, не знаючи куди. Але він мав з собою благословення від Бога. І коли прийшли роки, Яков всі роки він переживав за те, що він незаконним шляхом отримав первородство. Він ці роки завжди переживав за це. Коли повертався додому, то він це робив, так би сказати, поступово, осторожно, щоб не стрітити від свого брата, ну, супротив якийсь. Він посилав те, що він вже як поважна людина мав багатство там, те, що Бог його, тим, що його Бог благословив, він частями посилав до Ісава, випробовуючи, як він буде відноситись до цього. І перед цим він ще помолився один на один з Богом. Тобто в нього було, при поверненні додому, в нього було розмова, молитва до Бога. Тут треба, друзі, замітити те, що коли ми спілкуємось з Богом, молимось, ми завжди повинні з ним молитись один на один. Так, як нам говорить і Слово, як говорить Ісус. Зайди в свою кімнату, помолитись, закрий за собою двері. Це дуже важливо, друзі. Якщо ми, Бог для нас являє цінність, то ми повинні молитись з ним, спілкуватись один на один. Чому? Тому що якщо є
присутні інші люди, то вони будуть в молитві нас відволікати, будуть нам заважати, збивати нас з тої теми, яку ми з Богом розвиваємо в молитві. От. Також можуть бути іскушення під час молитви, коли нам хтось заважає. Тому, друзі, з Богом, щоб спілкуватись, треба завжди мати місце, мати час для спілкування з ним один на один. Це дуже важливо, друзі. І взагалі, треба сказати, що одинокому завжди легше служити Богу, ніж той, хто має сім'ю. Я хочу, друзі, привести свідоцтво того, що це дійсно так. Ще в 19-му році, коли Бог нас звів, тоді ще з братом Євгенієм, от, і ми з ним починали служіння на вулиці, тобто ми здавали тест на предварительний тест перед тим, як формувалась церква наша, подяка. От. І на той час і брат, і я були одиноками. І нам ніхто не заважав, ніхто до нас не на служінні, не на підготовці до служіння, ніхто нам не заважав. От. І я пам'ятаю, як ми з братом після служіння на вулиці, ми завжди уєднялися в сквері де-небудь для того, щоб помолитися Богу окремо, щоб нам ніхто цьому не заважав. І так пройшло десь більше року, церква вже сформувалася, і після того вже третій рік ми служимо Богу, виконуємо все необхідне, що кому призначено в служінні, виконується ведення церкви. Тобто церква стала на ноги, духовно стала на ноги. І треба сказати, що і до цього часу ми з братом залишаємось одинокими. І під час формування церкви нам ніхто цьому не заважав. Щоб церква сформувалась, церква, в ній діяли всі дари Духа Святого і виконувалось Боже ведення для церкви. І слава Богу за це, друзі. Треба сказати, що, як підводячи риску цьому, що дійсно одинокому завжди легше служити Богу. Тому що навіть під час прославлення Бога, то бувають якісь іскушення, да, із людей, від людей посторонніх. А коли ми все один, кожен формуємо своє служіння, то нам ніхто цьому не заважає. Слава Господу за це. Також хочу замітити, друзі, що при спілкуванні з Богом ніколи не треба Богу брехати, говорити неправду. Тому що ми знаємо, Бог наш свят і праведен. І Він нам говорить, що Його Божа воля є на то, щоб ми, кожен з нас, свій сосуд, содержали в святості і в честі. Щоб ми воздержувалися від блуда. А якщо ми ще й перед Отцем Небесним говоримо неправду, там викручуємося, вибрехуємося, то це взагалі, друзі, мерзость перед Богом. Цього робити ніколи не треба. Говорити треба і так, як є. Якщо ми, звичайно, і в цьому випадку одинокому лучше служити. Тому що одинокий в спілкуванні з Богом, він говорить про себе таким, як він є. І ніхто йому в цьому не заважає. Ну, це, друзі, такі особливості.
нашого служіння. Якщо ми, друзі, готуємо проповідь для недільного служіння чи на вулиці служити Богу, де Він нам смотрить, то ми знаємо, що Бог дає нам відкровення на Слово тільки 50% від проповіді. А останні нам треба готувати самим. Тобто роздумувати над Словом, треба ковирятися в Біблії, копатися, знаходити місця писання, паралельні, таке інше, щоб наша проповідь в кінцевому рахунку, вона була такою послідовною, слаженою, щоб вона нас вдохновляла проповідувати. Щоб не тільки вдохновляла, щоб вона нас цепляла за живе, щоб вона нам нравилася, щоб вона, друзі, вона комусь принесла користь із тих, хто її слухати буде. Це важливо під час готування проповіді, тому що ми відповідальні перед Богом за наше служіння, за те, що ми несемо істину людям, проповідуючи Слово Боже, друзі. І буває також треба сказати, що іноді в нашому житті і служінні бувають тупікові випадки. Ну, зайшли в тупік наш в своєму житті. І ми не знаємо, що нам робити, куди нам йти. І ми починаємо взивати до Бога, щоб Він нас повів своїми шляхами, по своїй волі. От, друзі, коли Бог нас веде своїми шляхами, от тоді якраз вже й починається серйозне наше життя служінню Бога. Служінню Богу. Тоді якраз ми вже і виконуємо те, що нам призначено в служінні, і платимо ціну за це в нашому житті, і робимо Богу те, що йому угодно в нашому служінні. І коли, друзі, ми шукаємо Божого царства, то важливо, щоб наше спілкування з Богом було для нас великою цінністю. І сам Бог завжди для нас був в пріоритеті і великою цінністю в нашому служінні. Але якщо ми служимо Богу, щоб заради того, щоб щось отримати від Нього, то це для нас біда, друзі. Хоча треба сказати, що нинішні церкви в ці часи, вони такі більш приземлені, і таких випадків буває немало, друзі. Але слово нам говорить, що прежде ищіть Царства Божого і Його правди, а остальное приложиться. Тобто треба вірно служити Богу, послушанні, щоб Він мав велику цінність для нас, тоді Бог буде нам додавати, прилагати те, що ми потребуємо в земному житті. А не служити із-за того, щоб щось отримати від Бога в цьому житті. Бог повинен бути в нас великою цінністю на першому місці. І не треба думати, що, а що мені Бог дасть, а що я від нього отримаю. Треба помишляти о горнім і виконувати Слово Боже. І тоді Слово буде для нас живо і дієво, і ми будемо отримувати благословіння від Бога. Треба, друзі, звертати увагу на це і не і так і поступати в нашому житті і служінні. Саме то, друзі, благословіння від Бога, воно тільки його благословіння являється досконалим. Як нам говорить слово,
благословение, оно обогащає і печалі не приносить. Тобто досконалість його в чому? В тому, що Боже благословення, воно дійсно обогащає і печалі ніякої ніколи не приносить. Порівняння з людським, з багаченням, скажімо. Ну, як свідоцтво, я скажу за цю квартиру, яку я отримав від Бога, як благословення. От. І ми нині проводимо служіння в ній, церкві, подяка. І хіба можна сказати, що воно нам приносить печаль, приносить, воно нас проводить, нам заводить в смуток якийсь? Ні, не як, друзі. Воно якраз нас дає мир, спокій, радість душі, коли ми вірно служимо Богу. У нас є надія, радість на спасіння, на життя вічне в Божому царстві. І ми обогащаємось в ньому духовно, зростаємо духовно. І Бог нам прилагає те, що ми потребуємо в цьому земному житті. Або скажу як приклад за те вікно, що Бог дав мені в спільному коридорі. Бог дав мені замість дерев'яного вікна, вікно з металопластика. І коли його поставили, то в коридорі взимку стало тепліше. І користуватися ним стало зручніше. І тут ніякої печалі, тут тільки обогащення йде, багатство, більше тепла, більше зручності в його користуванні. А якщо, скажімо, людина обогатилася, навіть неважливо, законним шляхом, чи чесним, там, через пот і кров, все одно людина буде боятися, щоб не втратити те, що вона має, ці здобутки, чесні, нечесні. На душі спокійно людей так не буває. Тільки у вірних Господа, які вірно служать йому, Бог благословляє, і в них від цього радість, спокій, мир душі, і, звичайно, Бог додає те, що потребуємо в нашому земному служінні, друзі. Хочу сказати, друзі, щоб в нас з'являлася віра в Бога, то треба, друзі, треба йому повірити, треба почути його голос, треба побачити дію Бога в своєму житті. Іначе віра так не з'являється із чиїх слов. Тобто на слова комусь вірити не треба. Треба мати відношення з Богом, треба почути його голос, побачити його дію в своєму житті, побачити його блаженство, його силу, його здійснення слова живо, як його слово діє, живо діє. Тоді в нас з'являється віра, і віра наша зростає, і віра наша крепчає. Коли ми бачимо, друзі, що Бог медлить своїми наказаннями нечестивих, то це зрозуміло, що Бог бажає, щоб кожен із них покаявся в своїх гріхах. Бог не торопиться їх наказувати. Він, звичайно, в силі. Бог всемогущий, все йому можливо, але по своїй милості він, звичайно, бажає, щоб всі спаслися і покаялися перед цьому земному житті в своїх гріхах. Також хочеться замітити, друзі, про жертвоприношення, які ми даємо, приносимо Богу.
Давайте відкриємо 15 главу Битію з 10-го, з 10-го віршу. Он взяв всіх їх, розсек їх пополам і положив одну час проти другої. Хоча птиц не розсек. Потім 11-й вірш. Налетели на трупи хищні птиці, но Авраам відганяв їх. Про що це говориться, друзі? Тут говориться про те, що Авраам приносив жертву Богу. І у цьому 11-му вірші говориться, що налетели хищні птиці на трупи. Тут якраз і говориться про те, що під час жертвоприношення дьявол атакував в думках Авраама. Тобто дьявол йому там наговорював такі різні негативні речі, що ти, чим ти займаєшся, Авраам, тебе нічого не вийде, на що тобі треба і таке інше. Це нам говорить про те, що жертву Богу треба приносити з чистими мислями, думками, без гріха, щоб Бог прийняв нашу жертву. Тому в 11-му вірші говориться, що Авраам відганяв цих хищних птиць. І потім ми читаємо 17-й вірш, де вже говориться, що Бог прийняв жертву Авраама. А 17-й вірш. Когда зашло сонце і наступила тьма, от і дим как бы из печи. Дим как бы из печи и пламя огня. Пламя огня пришли між розсеченими животными. Тобто цим Бог показав, що він прийняв жертву і огонь. І дим от із печі він пройшов між розсеченими животними. Значить, Бог показав, що він прийняв жертву Авраама. Це нам важливо, щоб принося жертву Богу, завжди бути чистим, да, без гріха, не в думках, не по плоті. Іначе Бог не приймає ніяких жертв від нас. Воно так і в житті відбувається. Коли ми служимо Богу і Богу, щоб дати нам щось більше в служінні, Бог нас буде відповідно випробовувати на всіх шляхах, щоб ми були достойними прийняти щось більше в нашому служінні від Бога. Бог завжди справедливий. І він нам, ну, зрозуміло, що за так нічого Бога не отримаєш. Бог справедливий, Бог поругає, друзі, не буває. Щоб ми не думали за нього, ми його не завжди розуміємо, але це не говорить про те, що Бог буває поруганий. Ні, він не буває. Що людина сіє, те вона і пожинає. Як і говорить нам слово, друзі. Треба замітити, друзі, щоб мати добрі відносини з Богом, треба завжди, щоб Бог був у нас в пріоритеті, щоб він був для нас велика цінність. Амінь. Время проводження з ним – велика цінність. Щоб ми завжди мали місто і час для спілкування з Богом. Ібо якщо ми не знаходимо часу для спілкування з ним, то хіба Бог являє для нас цінність? Ніяк не являє. Бог для нас цінність, коли ми завжди готові з ним, маємо місце і час спілкуватися. Амінь.
якщо Бог говорить помолитись за когось, а ми думаємо і поступаємо по-своєму, це ще спіниться, можна й потім, то хіба Бог являє для нас цінність? Ніколи не являє. Тому, щоб мати з Богом добрі відносини, мати благословення від Нього, треба служити Йому вірно, послушанні, Бог у нас в пріоритеті, Бог нас, нам велика цінність, велика цінність спілкування з Ним теж для нас цінність. І завжди мати місце і час для спілкування з Ним, щоб мати добрі відносини з Ним і бути благословеними. Я ще приведу приклад із Біблії. Це коли в хаті зібралися Ісус з учнями, і там була присутня Марфа і Марія. І от Марфа пішла відразу на кухню готувати там учням Ісусу, а Марія у ног Ісуса слухала Його цей час. На що учні Ісуса робили зауваження Марії, чому вона не пішла на кухню. Але, друзі, Ісус відповів їм по-своєму. Він сказав, що Марія вибрала краще в своєму житті, слухаючи Його. Вона не вибрала там кухню, де окремо готувати для них, а слухала Ісуса. І це важливо. Ісус це оцінив Марії, що вона Його слухала. Так і нам треба, друзі, поступати під час служіння, щоб Бог був завжди в нас в пріоритеті. Він наш Отець Небесний, Він нас любить, Він нас про нас піклується, завжди готовий нести нам добро по своїй любові. Ми, слово нам говорить, уповаючи на Господа, не постидиться. І це слово завжди діє тих, хто вірний Господу, вірно служить Йому, друзі. І за все слава Отцю, Сину і Духу Святому. Я помолюсь за вас, друзі. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за це служіння, за відкровення на Твоє Слово, на Твою настанову. Бо ми знаємо, що всі глаголи життя Твої руки. І ми просимо Тебе, щоб допоможи нам мати завжди спілкування з Тобою. Господь, ми просимо Тебе, щоб коли Ти стучиш в наші двері, щоб ми завжди відкривали їх і мали спілкування з Тобою, Господь. Ми просимо, щоб ми пізнавали Тебе через Слово Твоє, щоб завжди Твоя присутність нас з нами вдохновляла нас і загорала нас внутрі більше вірно служити Тобі. Це ми дякуємо Тобі, Отче, що це в Твоїх силах, по Твоїй любові, по Твоїй заботі за нас. Ми просимо Тебе це, ім'я. І також прошу, коснись, Отче, кожного, хто слухав цю проповідь, щоб вона принесла йому користь необхідну. Дякуємо за все. Прошу Тебе це, Отче, в ім'я Ісуса Христа. І вся честь і слава тільки Тобі, великий Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Господу, друзі, дякую, брат Віктор.
добре слово. Дуже важливо, друзі, да, дуже важливо, коли ми маємо правильне відношення до Господа, коли ми це Господа цінуємо, то Господь тоді зможе, і Він те також це дає можливість, і тоді Він діє, і являється благодать, і втручання, і веде по життю. І тоді ми можемо отримати благословіння, друзі, і бачити це благословіння, це явлення Божої милості, Божої благодаті. Коли ми цінуємо, маємо, коли це для нас цінність, коли ми про це піклуємося, щоб наше серце було правильно положення перед Господом, щоб у цьому серці було благоговіння перед Ним і цінування, тоді Господь, бачачи це, Він втручається, Він діє своєю силою, це як запрошення у життя, друзі. Ну, щоб ви також могли це відчути, і це воно діяло і в вашому житті, то треба з Богом примиритися, треба запросити Його у своє життя, друзі. І я запрошую вас також, я бажаю, щоб в вашому житті також Господь також діяв, і являв свої чудеса, і діяв свої сили, і щоб ви мали від Господа руководство і мудрість від того. Я бажаю це і вам. І щоб це, щоб воно здійснилося, я прошу вас зі мною пойти у молитву і з Богом примиритися від щирого серця, запросити Господа бути вашим Богом. І це важливо робити від щирого серця, поки є час, поки є можливість. І це такі слова, друзі, повторюйте зі мною. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я визнаю, що я людина грішна, я грішна людина, Господь, я каюсь. Прости мої гріхи, усі гріхи, прости, Господи. Веди в моє серце Духом Святим, а мой мене своєю святою кров'ю, дух, душу і тіло, і будь моїм Богом і Спасителем, Господь, во ім'я Отця і Сина, Духа Святого. Амінь. Амінь. Так, друзі, коли ви так щиро від серця, щиро помолилися і запросили Господа, і Господь коснувся вашого серця, і треба після цього Божого прикосновення вірою, і коли ви отримали це свідчення, що ви тепер належите до Божої сім'ї, і Господь ваш Бог, кожна людина, котра з Богом примиряється, вона відчуває це свідчення внутрі себе. Що Господь, коли Духом Святим заходить в ваше серце, і ви це відчуваєте, і ви маєте це внутрішнє свідчення, що ви з Богом примирилися, і ви також отримали нове життя, і ви, Бог вас вивів на нові шляхи, то треба знайти Божих людей, котрі теж йдуть за Господом, як і ми йдемо, наша церква, і долучитися, щоб мати спілкування, і мати теж, бо люди, котрі Господь касається, вони йдуть іншими шляхами, ніж весь світ. І вам треба також рухатися з тими людьми в цьому сообществі Божих людей, до нього долучатися і навчатися, і укріплятися, і перенімати опит, і навчатися. Для цього треба знайти теж церкву євангельську, де сповідують Бога Отця, Бога Духа, Бога Духа Святого. І я прошу за всіх вас, котрі Господь коснувся, Господь, во ім'я Ісуса Христа, приведи в те місце, де ти бачиш цю людину, котра прийняла Господа, покаялась, Господь, ти знаєш, де вона є, ти знаєш, де поблизу знаходиться те місце, де б ти хотів його бачити, цю людину, Господь, приведи во ім'я Христа. Благослови, щоб його прийняли, цю людину прийняли, і Господь, щоб він отримав все необхідне для росту, для укріплення, щоб для служіння тобі, і щоб твоя слава вона являлась в житті, і щоб було спілкування, і Господь, вся слава тобі, во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Слава Господу, друзі! Слава Богу, дуже добре слово брат Віктор сказав, я дуже приємно було його чути. Да, слава Богу, да. А також я хочу теж сказати слово, мені Господь, я сьогодні теж молився і шукав Господа, і що казати мені. І Господь поклав мені таке слово,
деякі з нього я вже казав, частини, але воно, знаєте, Бог показує з різних нових ракурсів, і воно по-новому звучить. Коли дивишся з нового ракурсу, ти щось нове замічаєш. Слава Господу, я хочу сказати слово, зветься «Побідівши йдуть по воді». «Побідівши йдуть по воді». Що це таке, друзі? Алілуя! Давайте відкроємо, алілуя, перше послання Іоанна, 5 глава, 4 стих. Це новий заповіт. 1 Іоанна, 5 глава, 4 стих. «Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир». Алілуя! И сия есть победа, победившая мир, вера ваша. Аминь, друзья. Вера, аллилуйя. Явлена вера и є победа, аллилуйя. И эта победа являет себе. Я сегодня свідчив, друзья, про ту явлену благодать и ту перемогу, которую Господь мне вів до цієї перемоги, отримання цього бензина таким шляхом. Тобто это явлена вера. Явлена благодать, это есть победа, и в цих обставинах Божий план, він отримав перемогу, він победил. И был Божого плана реализация та победа, друзья. И коли ми, приймаємо и входимо в ці шляхи, в цей Божий призыв, друзі, то цей Божий призыв, він в нас веде до перемоги. І щоб це свідчити про це, давайте відкриємо ще друге місце Писання, воно зв'язане. Тобто, ібо всякий рождений від Бога побеждає мир. І це є победа, побідівши мир, віра ваша. Алілуя. Давайте відкриємо також те, що я обично люблю це місце Писання, це Матфія, 14 глава. 14 глава. 25-32 стих. В четвертую же стражу ночи пошел к ним Иисус, идя по морю. И ученики, увидев его, идущего по морю, встревожились и говорили: «Это призрак», и от страха вскричали. Но Иисус тотчас заговорил с ними и сказал: «Ободритесь, это я, не бойтесь». Петр сказал ему в ответ: «Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». Он и сказал: «Иди». Выйдя из лодки, Петр пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Аллилуйя. Но, видя сильный ветер, испугался и начал утопать, закричал: «Господи, спаси меня!» Иисус тотчас простер руку, поддержал его и говорит ему: «Маловерный, а зачем ты усомнился?» Аллилуйя. И когда вошли они в лодку, ветер утих. Аллилуйя. Аминь. Братья и сестры. Тобто Иисус был впечатлен тем явлением Божьего чуда. Я про это сказал уже. Господь был, Иисус, Петр был впечатлен явлением Божьей силы и Божьего чуда, хождения по воде. И Петр попросил Иисуса его позвать. Он тоже хотел и так идти. И Петр был впечатлен этим откровением хождения по воде, друзья. И он пошел по воде, но, видя сильный ветер, он испугался, тобто он пустил в сердце свой страх, тобто он отвлекся от этого откровения, друзья. И когда мы отвлекаемся, то мы тогда терпим поражение, мы начинаем быть пораженными, когда мы, если, допустим, я тогда повернул и пошел, все, бензина нету, патрона только, но Господь мне не дал, чтобы я увидел эту победу. И поначалу Петр побеждал, он вошел в эту победу, он пошел по воде в этом откровении. Но усомнился. То он это принял, правду этого ветра. Ветер сказал ему: «Нет бензина, только по талонам, мы не отпускаем». И Петр это принял и впечатлился от этого, начал утопать. Все. А Господь мне не дал утопать, друзья. Я думал, что как-то неправильно что-то происходит, я уходить не должен как-то, то есть мне уйти неправильно.
Я не могу. И что мне делать? И Господь меня повел и показал мне эту дорогу. И через эти слова, через эти действия. В это время вышел тогда начальник первый раз. И второй раз я, Бог сказал мне, как мне сказать, чтобы и действие благодать было. Тобто, если бы я оставался в лодке, не вышел. А так, когда мы выходим из лодки и идем, то тогда действует благодать это. Тогда мы, если это, и кто что мы уже пошли, это уже есть вера наша, это уже есть воплощение этой веры, это есть победа. Уже мы входим в победу, и нужно дальше идти в этой победе до конца, чтобы оно все построилось. Аминь, друзья. И я не знал, как мне поступить тогда. Это было для меня неожиданностью. И первый раз такое, я так никогда не был в таких обставинах, чтобы таких быть. И его, Господь мне показал действие своей благодати. Два разных вида. Первый вид, это когда я, Бог показал мне, Бог вмешался и вышел туда начальник. И Бог разложил сердце этого начальника. Тобто я сказал только фразу, то, что я как бы, ну, если кто-то найдется, кто бы мне по своим талонам мне отпустил бы, то вы меня тогда отпустите. Это был как бы такой предлог. И это было первое. А второе, когда Бог дал мне что говорить. Тогда я говорил, что мне нужен бензин для того, чтобы проповедовать Евангелие, чтобы ездить. Ради этого я вернулся в Украину. Я тут служу, я пастор церкви тут на Троещине. И Господь, тобто я, мое хождение, тобто я не повернул назад, тобто я дальше продолжал идти в этом деле. Я не отвлекся на ветер, на те слова, те правила, которые диктовали работники этой заправки. Бо они были проинструктированы, что всех это самое отсекать, только для своих, только по талонам. Но я на это не отвлекся, бо Дух Святой меня вел. Я не с этим не согласился, и Бог мне, слава Богу, что мне Господь не позволил согласиться. Я продолжил идти, и я в этой победе, эта победа была полностью реализована, и я получил этот бензин. Это как свечение, маленькие свечения этого слова, исполнение его. И бывает, когда мы отвлекаемся, друзья, то мы теряем, мы тогда начинаем утопать. Аллилуйя. Дуже важливо держать контакт с откровением и продолжать идти. И это есть победа. Победишь мир, вера ваша. Аллилуйя. И наша вера, когда мы идем по вере, это уже есть победа. Но нужно ее увидеть, воплощение этой победы. Мы входим в дух победы, так же самое, как Украина. Дух победы зашел, и мы приняли эту веру, эту победу. Но треба до цього дійти. Но Бог, бывает так, что это путь не одного шага. Тут было несколько шагов, прежде чем я получил бензин. Один шаг, то через те фразы, слова, которые оказал тогда, и оно как бы делало свое, тебя благодать сходила через мои слова, и она устраивала тот путь. Тот шлях, чтобы тот бензин попал до меня, как треба. Так же самое и Господь явил всю духа перемоги народу Украины, но треба це довгий шлях может быть, но треба идти тем шляхом, той мудрости, которую Господь буде показывать каждому на своем месте. Також мы, церковь подяка, мы робимо свою часть. И це мы робимо головную часть, друзья. Головную часть, бо мы исполняем Божью волю, Божий план по спасению, бо ради людства, бо ради спасения Господь пролил свою кровь на кресте Голгофы. Она была пролита не за Украину, чи Россию, чи Америку, а за людину, за его спасение. Аллилуйя. И, да, тобто, и ради цього воно все є. Аллилуйя. И в подальшому Господь відкриє нам свои планы. И чому ця війна була, и для чого, що Господь достигав. Коли ми вже будемо з Богом на небі, ми будемо це знати. Аллилуйя. А те, що зараз Господь нам не відкриває, то воно тайне, і тільки Богу відомо, і йому тільки належить. І Господь, що Господь бажає, щоб ми знали, то він нам відкриє. А те, що Господь нам не відкриває, то того ж нам знати і не треба. Господь так рішив. Аллилуйя. Те, що Бога відкрите, то для нас. Аллилуйя. Ми будемо такі, можемо таки молитися, Бога просити.
Хочу сказати ще за церкву. І ця побіда, победивший мир, віра ваша, друзі. Нужно мати правильне відношення, як брат Віктор сказав в тому слові, цінування, брат, цінування, цінування Господа, цінування того, той крові, той жертви, друзі. І хочу сказати, що церква – це не театр, це не спектакль, це не вистава чи шоу, це є життя. І коли ти приходиш до церкви, ти приходиш для того, щоб йти. Для того, щоб не ставатися в своєму житті, там, де ти був, на своїй лодці. Господь тебе призиває йти за ним по воді, в тому откровенні. Відректись від себе. Амінь. Да. Відректися від свого місця, там, де ти був. А прийняти те нове, коли тебе Господь веде. І те нове, коли тебе Господь веде, то є то місце твоє від Господа. Треба прийти, хто... І прийняти. Тобто церква – це не спектакль, це не шоу. І не треба мати такі відношення і так привикати. І не треба, щоб церква була традицією. Це дуже хибно. Коли появляється традиція, то це вже є смерть. Це є вже кінець. Треба, щоб церква була твоїм життям. Насущним. Це не твоє насущне життя. І ти приходиш до церкви, щоб йти по воді. І люди, котрі йдуть по воді, вони мають таке спілкування з цих шляхів, вони свідчать, і вони діляться цим натхненням, явлення того чуда Божого, коли, яким Бог себе являє, укріплює ці шаги по воді в тих обставинах, явлення Божої благодаті, ісполнення Божої волі в житті. Для цього є, і вже Господь нам відкрив ці двері, цю землю, вже нам не треба цього просити, бо Богом вже відкрито ці двері цієї землі, це служіння в Кенії, Філіппінах, і треба тільки це осваювати. Бог дав нам цю драбину для тісу Якова. Я користуюсь цим, я вже йду цим користуюсь. Ну, щоб, друзі, в цю землю війти і рухатися, то треба мати в серці благоговіння перед Богом і цінування, відношення до цього. Бо людина, котре до цього відноситься якось помірно, чи халатно, чи якось небрежно, вона туди не вийде. Бо ці двері і ці ступені будуть тільки бачити ті, котрі мають серце благоговіння перед Богом. І цінування, що це цінність є для нас, для тої людини, пріоритетна, тоді та тільки зможе війти. І це дуже якби прикро, друзі, що люди це мають, і двері відкриті, і заходь. А люди не йдуть, бо вони їхніми серцями в цьому мірі, в водах Йордана. І треба оставити свою лодку цю, оставити ці води Йордана, а переходити, виходити з них. Землю призвання, і для цього це наша церква подяка. Не для того, щоб робити спектакль чи шоу, чи вас впечатляти якимись там суперпроповідями там, чи щось. Ми, наша церква іде, вона живе цим. І ми вас запрошуємо в це життя, друзі, жити. Не шоу, не спектаклем, а війти в це життя, це хождення за Господом. І воно для кожної людини, друзі, приготовано. Це є та земля благословення, бо треба мати це серце, друзі. Я вибачаюсь, у мене закінчується заряд на телефоні, скоро воно буде прекратитися, друзі. Помолимось. Господь, во ім'я Ісуса Христа, призиваю твою благодать, твою силу, Господь. Приводи кожного, Господь, щоб мав в серці благодать, благоговіння і війшов в землю призвання, і мав відношення добре во ім'я Христа, і щоб мав перемогу в цій вірі, Господь. Благослови, Господь, кожну людину, котра буде слухати це слово, щоб воно було посіяно, дало плоди, царство вічне, во спасіння, Господь, во славу Твою, во ім'я Отця і Сина, Духа Святого, халілуя. Амен. Благословляю вам, друзі. Скоро телефон буде відключений.
Мы всех благословляем вас. До побачення. До побачення.